Історія славетних опришків тепер на великих екранах. Прем'єра фільму «Довбуш» після багатьох років зйомок та очікування нарешті відгриміла і в Дніпрі. Разом із глядачами на перший показ до кінотеатру завітала і знімальна група «Стрічки». Переглянули фільм і поспілкувалися з акторами та режисером журналісти «Відкритого». Кінострічка розповідає про боротьбу волелюбних гуцулів, котрі на своїй рідній землі протистояли владі польських шляхтичів. Режисер Олесь Санін наголошує, його картина – незвичайний байопік. Це авторське бачення героїв України часів початку 18 століття. От ми зараз говоримо «Слава Україні», відповідаємо, що героям слава. Оце моя історія про героїв і про славу. Кого ми називаємо героїв, що робить слава з людьми, кого люди хочуть бачити героями. І навіть про те, що іноді ім'я людини може більше бути, ніж він сам. Над ідеєю фільму Олег Санін почав працювати 10 років тому, а зйомки стартували у 2018-му. Виробництво «Стрічки» гальмувалося під час пандемії COVID-19, а з початком Великої війни взагалі планували прем'єру вже після перемоги. Втім, знімальна група певна – дух українського народу вже переміг. Ми не віддамо ні шматочка своєї землі, ми будемо боротись за свою свободу і незалежність до останнього. Тому я думаю, що зараз оця перемога духу нашого вже настала. І зараз треба все робити для перемоги на передовій. Фільм знімали переважно на Тернопільщині та у Карпатах, де й орудували опришки. Олексій Гнатьковський виріс у місцях неподалік, тому грати одного з головних героїв картини було для нього чимось рідним. Для мене Довбуш – це священна історія, це для мене історія моїх гір, звідки я родом, тобто це все моє рідне. Я говорив про своє рідне, але Івана я не знав. Виявляється, що правда, це реальний персонаж, я почав досліджувати про нього, я почав шукати. У «Стрічці» знялись не лише українські актори, а їхні колеги з Польщі та навіть США. Один з них – американський єврей Лузер Тверський, зіграв у фільмі «Бешта», засновника хасидизму. Він завітав у Дніпро на прем'єру. Каже, їхати чи не їхати, довго не думав, бо вбачає в наших народах єдність у боротьбі за волю. Страх нас не зупиняє, а в українців і євреїв багато спільного. Багато-багато років люди намагалися стерти Україну. Ви – українці. Якщо ви не боїтесь залишитися тут, то я не боюся приїхати. Героїв минулих століть зіграли і герої сьогодення. Дніпрянин Олег Шульга більшу частину життя присвятив акторському мистецтву, але зараз він – офіцер ЗСУ. У «Довбуші» він грає стрільця опришків, як сам каже Олег, гуцульського снайпера. Фільм один, ну нехай, а їх мало би бути більше, більше і більше, вони мають працювати для всіх глядачів, для всіх військових, надихати, згуртовувати, змушувати замислитися, іти на якісь, ну не то, що не прям на якісь там, не на жертви в сенсі, що вмирати, а то, щоб перемагати. Глядачі, котрі завітали на прем'єру, залишились приємно вражені. Кажуть, фільм відповідає очікуванням та змотивував поглиблено вивчити історію опришків. Дуже гарна гра акторів, продуманий сценарій, котрий пронизаний історичними нитками, котрі правдиві. Тобто після перегляду кіно хочеться заглянути, як це насправді було, більш детально проаналізувати ті самі події. Від фільму лишились в захваті і найменші кіномани. І, якщо чесно, я хочу подякувати режисеру, акторам і всіма, які знімалися, які працювали над цим проєктом. Після показу фільму знімальна група поспілкувалася з глядачами. Творці кінострічки нагадали, частина з продажу квитків піде на підтримку 68-й єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Олександр Мірошничев, Ілля Кононов, ОПНюс, телеканал «Відкритий».